Звільнення військовополонених, заручників, політв'язнів у Кремля, а також безпекова ситуація у регіоні Азовського, Чорного морів та Керченської протоки обговорювали голова Комітету у закордонних справах Ганна Гопко із заступником помічника держсекретаря США Джорджем Кентом. Окремо сторони обговорили питання посилення санкцій проти Росії за акт збройної агресії 25 листопада. Тоді було здійснено збройний напад та захоплено українські судна разом із членами екіпажів. Важливо, щоб відбулося у Вашингтоні чи в Києві, зокрема, засідання підгрупи по безпеці в рамках відновленої стратегічної комісії Україна-США, яке недавно відбулося, яке був, зокрема, і держсекретар Помпео, оскільки останні події, а фактично акт агресії Російської Федерації в Азовському морі, це має штовхати наших західних партнерів і, зокрема, Сполучені Штати Америки до мобілізації усіх ресурсів для того, щоб, перше, допомогти Україні протидіяти, зокрема, збільшити присутність військову на Чорному морі, військові кораблі, повітряні патрулі, надання допомоги українським військовим морським силам, також питання додаткових жорстких санкцій. Заступник помічника держсекретаря США Джордж Кент наголосив, що Сполучені Штати залишаються надійним партнером України у питанні захисту територіальної цілісності та суверенітету нашої держави. Підтримка Америкою, за словами Джорджа Кента, буде продовжуватись, зокрема й військова. Це підтримка продовжує, і думаю, що рік за рік ми продовжимо, тому що це важливо і для України, і для безпеки в Європі. І ми хочемо бачити, що Україна була успішна, процвітаюча і просто мала безпеку. Також під час візиту до Києва заступник помічника держсекретаря США провів переговори із першим заступником голови Верховної Ради. Ірина Геращенко під час зустрічі проінформувала співрозмовника про хід реформ в Україні та про створення Міністерства України у справах ветеранів. Україна вживає заходів для протистояння загрозі повномасштабного вторгнення Росії. Президент Петро Порошенко заявив, що у нього є повна інформація щодо різкого збільшення кількості російських військ вздовж кордону з Україною та в окупованому Криму. Про це він заявив під час виступу на форумі 70-річчя Загальної декларації з прав людини. За його словами, після нападу російських військових на українські кораблі в нейтральних водах Чорного моря 25 листопада наша держава зазнала акту агресії з боку Збройних сил Росії. Глава держави наголосив, що Європейський суд з прав людини виніс термінове рішення, зобов'язавши Росію надати інформацію щодо затриманих українських військових, юридичних підстав їх утримання та поранень. Росія має виконати це рішення. Ми сподіваємося, що це відбудеться і беззаконня, яке коїться по відношенню до наших моряків, нарешті буде припинено. Наголошую, що це повна брехня, що вони є кримінальні злочинці. Відповідно до міжнародного права, до Женевської конвенції, вони мають статус військовополонених. І ставлення до них ми вимагаємо негайного звільнення і повернення в Україну, як військових моряків України, так і військових кораблів. Верховна Рада, уряд і уповноважений з прав людини Людмила Денісова докладають усіх можливих зусиль, щоб визволити 24 українських військовополонених. Всупереч Женевської конвенції про поводження з військовополоненими і засуджують нікчемним судом Російської Федерації. Їх кинули за грати у Лефорто, зняли погони, одягли в тюремний одяг. Взагалі невідомо, в якому стані знаходяться наші поранені військовополонені. Дякую міжнародній спільноті за підтримку України. До Російської Федерації введена санкція. Але ми розраховуємо на їх продовження і посилення. Голова Верховної Ради України Андрій Парубій заявляє, що Росія є послідовником СРСР у своєму нехтуванні правами людини, а Україна стоятиме на захисті прав і свобод людей навіть за часів найбільших викликів. За словами спікера, прихильність України захисту прав людини підтверджується ще й тим, що після введення воєнного стану в окремих областях України Верховна Рада призначила президентські вибори на 31 березня 2019 року. Коли відбулася агресія проти українських кораблів, коли Верховною Радою України був підтриманий указ президента України про воєнний стан,
щоб ні в кого не виникало сумнівів з приводу того, чи може це перешкодити проведенню виборів, я вніс постанову про призначення президентських виборів, і вона була підтримана усією Верховною Радою України для того, щоб показати і суспільству, і показати всьому світові, що навіть часи найбільших викликів ми чітко будемо стояти на розвитку демократичних процесів і захисту прав і свобод людей.